Свідомість крізь призму поняття, новітня історія філософії та обґрунтування тенденцій розвитку філософії як науки 21-го століття. Це основні питання, які обговорювали на малому форумі філософів, що вперше відбувся в Одесі. Майданчик для проведення всеукраїнської конференції вчених надав Національний університет Одеська юридична академія. Доценти юракадемії розповідають, що для них велика честь приймати експертів з такої проблематики. Це віхове і знакове событие для нашого університету, Національного університету Одеської юридичної академії. Це событие показує, наскільки наш університет, спасибо большое Сергію Васильовичу Ківалу, нашому президенту, уважаемому, показує приверженість традиціям класичного університету і о том, що у нас уділяється внимание всім направленням науки, в тому числі філософії. Відомі філософи з'їхалися з усієї України – Києва, Вінниці та Львова. Спеціалісти розповідають, що подібні заходи – це ноу-хау для їхньої спільноти, адже зазвичай форуми філософів розраховані на 50 та більше осіб. Проте, за словами наших співрозмовників, такий формат не ефективний для роботи. Зараз треба говорити про якість, а не про кількість доповідачів. Форуми у нас, я скажу, великі, просто з'їжджається великий колгосп, там чоловік 50-100, і всі в довгій черзі чекають, коли ж хто виступить, і кожен хоче сказати про своє. Це не зовсім продуктивно, зазвичай зовсім не продуктивно. А от тут, я ж кажу, не просто загальна тема філософія нового часу, це вона присвячена філософії свідомості цього періоду і її розвитку. Ну і зібрані люди, які саме є компетентними в цій тематиці. Філософи впевнені, форум – це перший крок до масштабної роботи та досліджень. Крім того, учасники дискусії зізнаються, подібні конференції потрібно зробити традиційними. Адже це не тільки дасть поштовх у розвитку науки філософії в нашій країні, а й покращить комунікацію вчених. Я думаю, буде дискусія і буде достатньо продуктивне обговорення цих тем, тому що справді ця проблема, вона розглядається з різних боків, під різним кутом зору і в різних аспектах, тому це обговорення, думаю, виведе нас на якісь досить цікаві результати, тим більше, що перші два дні передбачаються як доповіді, обговорення цих доповідей, а на третій день мається на увазі провести вже такий круглий стіл.